Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо нову хвилю наборів Creator, які вийдуть 1 січня 2024 року. Я почну з найменшого набору «Червоний дракон». Майже 10 доларів США коштує 149 деталей. Цей номер 31145. І ось ми бачимо, який дракончик нас чекає. Досить такі незвичні деталі, особливо для хвоста. Бачите, такі вигнуті. Цікаво, що з них можна зробити, які альтернативні збірки. Що нам пропонує? Ага, папуга. Ну, логічно, так, це для хвостика такі деталі. Знову крила. Що третє буде? Метелик? Оу, рибка. Ну, вона така досить дивна, як на мене. Наступний набір Creator. Вже майже 20 доларів він коштує. Екзотичний павич. Ага, минулому році був екзотичний папуга, тут павич. 355 деталей і номер 31157. Дуже ефектно він виглядає. Подивіться, які тут деталі. Прозорі, золотисті. Прям він шикарний. О, так він ззаді кріпиться, щоб не впав. Подивимось ближче. Який він тут розкішний. Дуже багато оцих трикутних деталей. Цікаво, що з них ще можна зробити. Ну, тут я точно метелика бачу. Ого! Ого, дивіться, як хвіст складається. Красень. Красень, дуже красиво. Ага, бабка. Майже метелик. Так. Цікаво, ці прозорі детальки. Блакитні, рожеві. Гарно. Ага, оці метелик. Ну, цікаво, що ще можна з нього зробити. Яскравий такий набір. Ще один набір за майже 20 доларів, 270 деталей і номер 31146. Тут ми бачимо прям таку класику наборів Creator. Ось так покрутиться. Були схожі набори раніше, але ми тут бачимо такий оновлений варіант. В нових деталях, в нових кольорах. Що тут? Раз, два, три, чотири, п'ять пар коліс. Чудово. Такий гвинт, такий. Я вже відчуваю, тут можна зробити багато альтернативних збірок. І ось так перша нам пропонує Лего літачок. А це що? Можливо, заправник. Да? Тут у нас паливо. І ще третя збірка. Така ретро-автомобіль. І щось теж трошки більш сучасне. Вау, який набір! Ретро-камера. Ще один набір за 20 доларів майже. 261 деталь. Номер 31147. Ну, дуже ефектно. Подивіться, які тут деталі. Ага, ось тут можна відкрити і оці слайди поставити. Як колись у нас були такі, ну, мабуть, ви не пам'ятаєте, діафільми. Було таке колись. Боже мій, які тут цікаві деталі. Ну, це прям принтовані, рідкісна річ. Оцей ремінь. Так. Що ж можна з цього альтернативного зробити? Мені нагадує, як був оцей 100 років Діснею ретро-відеокамера. Ага, ось так воно вкладається. Клас. І можна прям тут дивитись на просвіт. Да, точно, як діафільми.
О, ось такий ретро-телевізор. І ще що? І теж відеокамера, але вже така сучасна. Цікаво, дуже цікавий набір. Хоч я і не уявляю, що можна ще з нього зробити. Дуже така вже специфічна підбірка деталей. Наступний набір Creator, вже він трошки більший і коштує майже 30 доларів. 387 деталей, 31156, це його номер. Тропічне укулеле. Гавайська гітара, бачимо. Чотири струни, такі деталі незвичні. Якщо ви хотіли собі такі якісь деталі, ось в цьому наборі вони є. Подивимось поближче. Дуже гарні такі кольори, ефектно. Ці квіти, подивіться, це мушлі. Кораловий колір, жовтий. Що ж можна зробити з нього альтернативно? Що пропонує Лего? Це що, термометр? А, це дошка для серфінгу. Так, ось невеличкий радіоприймач. Так, це таке тропічний вайб. Дошка для серфінгу і дельфінчик. Все витримано в таких тропічних дизайні. Красиво. Теж перлина в мушлі. Цікаво, що ще можна з нього зробити, які альтернативні збірки. Такий симпатичний набір. Ще один набір за 30 доларів, 416 деталей, номер набору 31155, колесо для хом'ячків. Які вони симпатичні. Ось так виглядає тут і поїлка, і дзвіночок, будиночок, гірка. Подивимось поближче, що ж тут ще? Два хом'ячка, і це колесо крутиться. Цікаві такі ігрові функції. Ну, дуже несподівані для мене деталі. Я навіть не знаю, що можна з цього альтернативного зробити. Подивимось, що пропонує Лего. О, така гойдалка для песика. Зробили з хом'ячка песика. Це в нього будиночок і його миска. І котик, який він задоволений, цікавий сидить. І мишка, рибка, ну це вже для їжі. І така для того, щоб покатати котика. Цікавий дуже набір, багато ігрових функцій. Ось нам показують, як цей механізм, як колесо крутиться. Так, ось катають котика. Дуже цікаво, можна гратися. Дитині взагалі, я думаю, буде в захваті. Але, чесно скажу, я не знаю, що можна придумати ще, крім цих варіантів. Такий дуже специфічний набір. Ще один набір за 30 доларів. Дуже ефектно він виглядає. Квіти в лійці. 420 деталей. 31149 його номер. Лійка, квіти, метелики. Дуже ефектно можна поставити на поличку, буде прикрашати ваше підвіконня. Раз, два, три квітки, три метелика, лійка. Несподіваний набір. В цьому році прям так радує Лего, дуже цікаво. Ось тут з серії технік такі позначає, колесо позначає дірочки. Дуже цікаво. Що можна зробити альтернативне? От, Лего, ну показуйте. О, диви, птички. Птички, квітка. Ну так. І о! Це дуже несподівано. Мені подобається ця альтернатива.
такі якісь інші квіти, трошки по-іншому зроблені. Гумовий чобіт. Красиво. Ефектно. Ось так це виглядає. О! Прямо краса. Можливо, щось ще можна зробити. Будемо думати. Ви тільки подивіться на це. $30 за те, який вау-ефект. Дивіться, рожева гума. Боже. Олего, що ви робите в цьому році? 342 деталі в наборі, 31148 – це номер набора. Подивимось ближче. Так, шнурочки такі жовтенькі. Ну, нелегко, звичайно, шнурки зробити. Я в захваті від цього кольору. Просто, мені здається, ще не було такого, щоб була рожева гума. Що ж можна зробити альтернативного? Скейтборд. Ну, доволі таке очевидно. Трошки так скучновата альтернатива. О, а це вже цікавіше. Бумбокс. Так, диски пішли сюди. Дуже-дуже ефектний набір. На полиці буде виглядати вау. Так, що можна ще придумати? Які альтернативні збірки? Треба думати. Наступний набір уже за майже $55. Так, уже дорогий набір. Астронавт. 647 деталей. Номер 31152. В минулому році теж був набір з астронавтом, але він був менший і дешевший набагато. О, цікаво цей скафандр. Така золота деталь. Так, тут дуже багато цікавих таких мілких деталей. О, ефектно, дуже ефектно стоїть. В різні пози його можна ставити. І руки, і ноги гнуться в усіх місцях. Ага, це альтернатива. Ну, я думаю, що не один можна, не тільки такий космічний корабель можна зробити, можливо, і шатл, і ще щось. Тобто різні літаючі об'єкти можна наробити тут. Так, оця напівсфера дуже ефектна, золота. О, який ще один астронавт, друг астронавта. Так, собачка. Цікавий набір, жалко, що він так доволі дорогий. Останній на сьогодні набір LEGO Creator з хвилі січня 2024 року. Уже майже $65, найдорожчий набір. Дике сафарі, тварини, тварини дикого сафарі. Дуже красивий жираф, дуже. Тут 780 деталей в цьому наборі і номер 31150. Дуже красиво, подивіться поближче, як зроблені ці м'язи, прямо всі п'ятна жирафа. О, які деталі, деталізація просто божевільна. Мені дуже подобається. І це ж він і стоїть, і може, мабуть, і сісти тут якось, порухати його ноги. Дерево на фоні і фламінго. Красивий дуже набір. Ось що нам пропонує. О, так можна поставити. Шия в нього так гнеться. Так, він, мабуть, коштує тих $65. Дуже красиво. Ось такий лев. Альтернативна збірка. Суворий. Фламінго переробили на метелика. І сім'я антилоп. Мама і оленятко. Так же кажуть. Чи козенятко. Антилопенятко. Гарно витримана така африканська тематика. Всі три збірки. Дуже симпатичні. Дуже
красивий набір, з нього можна робити, звичайно, багато різних тварин. Всі хочеться, все таке цікаве. Пишіть у коментарях, що вам подобається. Па-па! До нових зустрічей!